Da. Suntem om, își zidăm. Își deam. Nu asta făcută. Ochi stau o gojă. Suntem o revolovemu. Da, de zobe de creapă. Da, suntem o, își deam. Tu își scazau și tu de ranișa riba bălbălă. Nu zara și nu pădea cu deșa să deoci, du-te tu așa. Вчерашній день, даже й жаб не чуть. Даже й жаб не чуть. Така тишина кругом. Ну, це щось підозрительне так. Щоб це так тихо було у нас на ставку. Ой, який ставочок. Колись тут був гарний, ще я помню. А зараз що тут? Ну, кицька додому нас не пустить. Сказала, без риби не приходьте. І що тепер робити? Нема де й купити тут поблизу. О, красоти які, а риби немає. І вода якась підозрительна, темна, каламутна. Тут тільки глибоководні акули водяться в цій воді. Хоча тут і мілко. Можна пішком перейти з одного берега на другий. Навірно. Ну, там ще хтось обзивається, ще хтось хоче риби. Не ми одні риби хочемо. На поплавок треба дивитися. А вдруг, о Боже, та навряд ли. Як жаб немає, то хтось тут клюне. Задіть. Ох. Чи так довго тут сидіти? Прийдеться. Вже скоро й вечір. Додому пора. Бідна кицька, я їй не завидую. Сочувствую. Як це без риби остаться. Заліз. Фух. Дивись, бо воно їде все, ота доска. Де ж та риба? Ну, нічого. Ще трошки посижу. Потім ще далі розкажу, що ж ми тут висидимо. Так, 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 так. Де, де? Що де? Де воно? Тут. О, є, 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 є. Ще часу не просиділи, як уже є. Боже, це ж кицька якась ця радість. Ховай його, ховай. Хоч ще пару штук тоді. Чого це ховай? Та, щоб не втік. Боже, як же ж ця кицька обрадується. Яка ж ця котяча радость співалася. А? О, якби ще трошки. Ну, ми ще часок посидимо, та й ще щось упіваємо. Може, щось подурне попадеться. Уже скоро й додому собиратися будем. Щось уже сонце почало. Ховай, каже. А так. Ну що, ховай. Да, ховай. О, дивись там, щоб не прорвалося. Та далеко не, ложи коло мене тут. От тут ложи ближче. А сюди мені ложи. Сюди на сушу ложи. О. О, як то кицька обрадується. Лучше, як я. Хоч додому не стидно буде йти. З карасу. Да. Хоч осіб на один зуб. Ще якби на другий, то було б хорошо. Ну. Ставки. Я ще п'ю. А туди вперед, там ще два ставки, теж такі великі, гарні. Раніше тут риба була. Вийди на греблі та зніми. Да. Та хай колись я зніму, покажу. Зроблю запис таку. Тут же ж туди далі в сторону сахзавод стояв. Сильніший такий, стільки людей там робило. Звісно, зараз вже його немає, тільки труба стоїть. Ну, було колись. Все колись було. А це вже
Тишина. Тишина. Так, ну, а ми чекаємо на наступну рибку. Ох, хоч би акула не вчепилась, бо не витягнемо. Гедік. Дід хоче рибу піймати. Ой, ну, щось підпливує. Там ще хтось рибочий. Да? Людишки, поплавки. Mm-hmm. Так, так, так. Ну, ну, ну. Ще люди єсть. Котикам. Вони вже одні поїхали. Одні вже рушили з місця. Да. Вже наловили точі. Да, сьогодні день хороший. Хороший день такий. І вітру майже немає. Щось легенький, да, такий вітер. Так, ну-ну-ну. Ну, да. Наші поплавки. О, ну, диби, щось його дергає там. Якась мальок такий. Ну-ну, давай, давай. Ну, є. Держи його. Держи, дід. Держи, не випусти. Не дай Бог. Бо я кицьки як розкажу, що ти випустив її рибину. Направлю на та кицьки. Куди? Давай ложи. Я ж зайнята, бачиш. Бачиш, як я сильно зайнята. О, уже можна йти додому. Уже кицька пустить нас додому. Аж дві рибини її піймали. За 5 минут. За та. Скільки просиділи, і не за 5 минут дві штуки вловили. Котячої. О, давай, ловись, рибка. Велика й маленька. Та хоч би маленька, я вже великої не хочу. Я хочу маленької, щоб кицьки в зубах не застрявала. Вона з нею швидко порається. Але це більше вовчить. Да. Хто толк знає в рибі, то ця кицька. Раз її на зуб і все. Так, красоти наші, пейзажі наші. Так, ну чекаємо ще. Ти зіймай, як воно клює. Та що ж воно клює? Як його треба довго сидіти, щоб воно щось клюнуло. То нас не клювати, то клює. Ох, сидіть уже надоїло. Де ж ця риба подівалася? Скільки ж її можна ждати? Скільки її можна ждати? І всі краєвиди вже вивчила. Які тут. О. І небо чисте сьогодні. Вчора стільки хмар було. Ох. А сьогодні воно немає, тільки самоліт бачу, якийсь полетів. Полетів якийсь самоліт. О, це хто? Зозуля? Ку-ку, каже. Ку-ку. А де ще один поплавок? Воно один, другий, третій. А, ото червоний ти перемістив його. Ти бачиш, ку-ку, каже. Ну, а ти кажеш, лива тут нікого. Ну, жаб немає, якісь ще птички десь. Зозуля тут живе, навірно, там, в гайочку. Ой, ой. Де ж ти риба подівалася, а? Де ж ти ділася? Опа! Єс! Ой, не можна кричати, бо полякаю. Бо полякаю її, якою є. Ой, Боже, не вже ця кицьки наші повезе, так? Ой, не можу, я її випустю. Я боюся її взяти. Ой, держи. Бо щас я впаду сюди.
Витягли і труси туди. Вона попливло. Попливло? Та. Не попливло вона. Ох, і вода така не холодна. Ох, це в нас риба сьогодні буде. Їх, кицька, тобі там не гикається? Це, що я з діда пішла. Пішов би він сам, то він би б нічого не піймав. До нього б ніхто не клюнув на нього. На старого такого. Хтось ти пішла, да. Боюся, що хтось клює. Да, боюся, що хтось клює, а воно ніхто й не клює. Ніхто не клює на діда. Ех, дід, давай, давай. Ще трошки. І будемо з рибою. Ну, чим? Щось тільки на одну вудочку цю ловиться. Якийсь там, якась вона одна нормальна в тебе. Ух, зозуля кує. Ох, і кукає. Бач, як розходилася. Де вона там заховалася? Їх водичка яка. Ох, море наше. Місного розліва. Турція місна. Кусочок Турції в нас тут. Да? Ух, це я там клюю. Лови! Там вже перестало. Так, то воно вже не клює, а тільки дратується. Так, діти. Ну, кицьки вже є, ще трошки посидимо, то будемо змотуватися відсюдова. Хто змотає? Чи тобі ще не надоїло? Надоїло. Чо? Ну, чого ж даром сидіть, як не буде ловитися, то чого його сидіть? Море, море. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ой. Така-то у нас природа. Літо починається. Ура! Ставок. Є куди ходити, да? На відпочинок. А що ж на пенсію робити? Ой. Та, скоро грибі, ось як наросте ще. Можна й по гриби сходити. Та якось воно то буде. Якось буде. Не надо печалиться, да, старий? Вся життя спереди. Позади. Надійся і жди. Ой, ну ладно.